Дозволи партнерів бити по Росії їхньою зброєю викликало на болотах нову істерику і ядерний рефлекс. Російська пропаганда вчергово взялася лякати світ боєголовками і погрожує тепер не лише Україні. На ефірах роззмі фантазують про знищення європейських держав, вже рахують, скільки зарядів для цього знадобиться. Чи спрацює ця інформкампанія на користь диктатора Путіна, розкаже Даніїл Снісар. Вони вкотре лякають світ боєголовками. Ядерні ракети в Росії розібрали зі складів, відвезли на позиції, встановили і підвісили. Що відбувається? І знову погрожують ядеркою, щоб застрахати. От вас, з вашою плотністю населення і от такими странами, останеться мокре місце. Росія не може повноцінно якось протидіяти Україні і не може протидіяти Заходу, окрім як тільки погрозами. Чому пропагандисти взялися за прострочену ядерну консерву? З'ясуємо далі. Та сплина методичка не змінюється. Уже тиждень на майданчиках розмі фантазують, як велике і могуче завдасть удару ядерною зброєю. А почалося все із заяв диктатора Путіна з недвозначними натяками про застосування тактичної ядерної зброї. Їх одразу підхопив Медведєв. Ну а далі усі так звані засоби масової інформації. Для тих ворожих країн, чиї землі віддалені від покриття ядерної зброї, є насамкінець стратегічний потенціал. І це не ядерний блєф. Насправді, ну, у них це як останній аргумент – ядерна зброя. Вони розуміють, що це єдине, завдяки чому Росія ще, в принципі, як держава існує. Вони розуміють, що ядерна зброя – це фактично єдиний також інструмент легітимізації Владимира Путіна як президента Російської Федерації. І от вони розігрують цю карту до останнього. Одним з інфоприводів, який окупанти використали для активізації ядерної теми, стали російсько-білоруські навчання за нашими північними кордонами із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Подробиці вишколу ворожа пропаганда не розповідає, а ось телевізійну картинку транслює залюбки. Дмитро Кісельов, наприклад, поділився з російським глядачем своєю інтимною фантазією, порівнявши розгортання іскандерів з ерекцією. Вот его заряжают ядерной ракетой. Не спеша, но быстро, без суеты и лишних движений. А здесь уже подготовка к пуску. Еще мгновение и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским. Спільні російсько-білоруські ядерні навчання, вони покликані показати, що Путін таки не блефує, що це не просто якісь порожні погрози, але вони завжди залишають цей фльор загадковості, саме цією таємничістю залякати. Зараз вже так це не працює. Це такі собі червоні лінії, які можна порівняти з китайським останнім попередженням. В середині минулого століття з'явився такий собі дипломатичний мем – останнє китайське попередження. А коли Китай постійно погрожував останнім попередженням Тайбею, тобто Тайваню під час тайванської кризи, і таких останніх попереджень було більш ніж 900. Так само з Російською Федерацією. Але на болотах погрожувати не втомлюється. Кількогодинні ефіри присвячують саме цій темі. І лякалки спрямовані не лише на Україну, а й територію європейської спільноти. В Європі дуже плотна розсадка населення. Дуже плотна. А територія маленька-маленька. Я би подумати перед тим, як глупість створити. Залякування саме наших західних партнерів, наших сусідів, зокрема, воно спрямовано на те, щоб залякати тих людей, які не переживають зараз той масштаб загроз і той масштаб війни, який переживає зараз Україна. Відповідно, росіяни можуть вважати, що їх легше буде налякати, тому що вони війни на своїй території наразі не мають. Тему ядерної зброї як елемент залякування на РосТБ порушують за будь-якої нагоди. Хтось дозволив збиття російських ракет на територію РФ своїми системами? Запустимо ядерну зброю. Країни-члени НАТО хочуть направити свій військовий контингент в Україну? Ударимо ядеркою. Любые военные контингенты НАТО в случае появления на территории Украины будут рассматриваться в качестве наших законных целей.
Але всі дуже добре розуміють, що усі ці погрози, особливо на Заході, це дуже добре вже розуміють на третій рік війни в Україні, що усі ці погрози, вони з безсилля. Цього тижня особливо активно пропагандисти фантазували, імпровізували щодо ядерних атак по наших сусідах, зокрема Польщі. У Соловйова навіть встигли підрахувати, скільки боєголовок потрібно, аби знищити поляків. Це вполне законний театр воєнних дій. Берем, например, Польшу. 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ. Щезають з лиця землі вместе зі своїм язиком. Вони будуть залякувати Польщу, вони будуть залякувати країни Балтії, просуваючи той наратив, що НАТО за вас не вступиться. І ядерний удар не призведе, на думку росіян, по ядерному удару по території Росії. Та схоже, ця інформкампанія Кремля мало ефективна. Кількість країн, які дозволили бити своєю зброєю по Росії, збільшується. Тож незабаром чекаємо ще більшої бавовни на території окупантів. Даніл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.